Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак». Фактично відбувалося минулої доби, і очевидно завершується сьогодні зустріч Лаврова із його китайським колегою Ван І. Обидва міністри закордонних справ зустрілися в Пекіні, відбули спільну прес-конференцію вже. От сьогодні зранку росіяни повідомили через ТАСС, свої офіційні пропагандистські канали, про те, що зустріч відбулася успішно. Вже в ході прес-конференції обмінялися рукостисканнями і якимись угодами, домовленостями про міждипломатичну, скажімо, міжнародну, між двома країнами співпрацю. Лавров та Ван І. Основні тези цієї прес-конференції, абсолютно, скажімо так, не те, що дипломатичною мовою викладені, вони просто наскрізь брехливі. Зокрема, Китай стверджує, що ніколи не підливає олії у вогонь і не переслідує корисливих цілей у міжнародних конфліктах. Звичайно, що ми віримо в Китаю, жодних інтересів в міжнародних конфліктах немає, лише співчутливо спостерігають з Пекіна за різними війнами, конфліктами і намагаються примирити обидві сторони. Також Китай, як стверджують у китайському МЗС, як стверджує Ван І, виступає рішуче проти односторонніх санкцій, які суперечать тренду на глобальний розвиток. Це зрозуміло. Тут у Китаю є свій інтерес, аби санкції проти них не вводили їхніх сателітів. Також відносини КНР і Росії, як було зазначено на спільній прес-конференції Лаврова і Ван І, заслуговують на те, щоб обидві сторони цінували і підтримували їх. Китай виступає за скликання міжнародної конференції щодо України за участі Москви і Києва. Це теж послідовна позиція Пекіна. Вони тягнуть Москву в усі домовленості, в усі круглі столи, в усі формули миру. Так, Росія мусить бути присутньою на думку Китаю. І ця теза знову ж таки прозвучала на цій зустрічі. Також Китай і Росія пообіцяли спільно протидіяти спробам підірвати глобальні ланцюжки поставок торгових, очевидно, зв'язків. Зараз Китай є основним фактично торговим партнером Росії зовнішнім. Також Китай і Росія мають відстоювати нову модель відносин, без уточнення яку саме, і уникатимуть конфронтації. Загальні загалом слова, багато моментів нам зрозумілі цілком. Справді Росія і Китай зближуються в ці роки, в ці часи, і причини для такого зближення є. Про це зближення говорили, зокрема, і з боку Сполучених Штатів, зокрема, державний секретар США Ентоні Блінкен на днями застеріг Китай від тісної співпраці з Росією, принаймні про такі зауваження, застереження з боку США писали у Financial Times, у цій газеті, посилаючись на свої джерела в американській дипломатії, кажуть, що прямо, власне, у відомстві Блінкена, також в американському уряді, попередили Китай, аби ті, скажімо так, не так активно і відверто підтримували Росію у їхній агресії російській проти України, проти західного світу. Зокрема, йшлося про пальне до ракет та інші неприпустимі з точки зору Вашингтона кроки, на які готовий йти Пекін, або може навіть частково ці кроки вже зробив. Отже, про зближення Китаю і Росії, точку зору США на це, а також про заяви президента України американській пресі про те, що без США, без допомоги США Україна програє війну. Далі спілкуємося в нашому ефірі із політологом, міжнародником, а також проректором Українського католицького університету Дмитром Шеренговським. Дмитре, вітаю тебе, доброго ранку. Доброго ранку, Андрію, вітання. Радий бачити і чути, дякую, що відгукнувся на наше запрошення. Отже, почнемо із заяви Володимира Зеленського, а вже згодом перейдемо до Росії, Китаю, Сполучених Штатів. Президент Зеленський дав новий коментар, нове інтерв'ю американській пресі, і вже телеканалу CNN вкотре акцентував, наголосив на тому, що без американської допомоги Україна програє війну проти Росії, а згодом і інші країни Європи зазнають агресії і нападу з боку Росії. Це факт, сказав Зеленський, власне, у цьому коментарі, який поширює CNN. Це відбулося під час відеозустрічі української групи збору коштів United-24, такої ініціативи. Зрештою, заява від Зеленського не нова, він кілька разів цю тезу вже повторював публічно, але бачимо, що не втомлюється президент прямо про це говорити, що треба допомогу ухвалити якнайшвидше. Це пов'язано, очевидно, із
зі зволіканням Конгресу. Отже, чи не звучать ці заяви занадто по-алярмістськи, як такі дещо вже відчайдушні заяви з боку нашого президента, от в очах американської аудиторії? Чи знаходять вони там відгук і наскільки от вони дієві, на твою думку? Ну, тут комплекс питань є, так? Чи звучать вони алярмістськи? Очевидно, що до певної міри так. Вони звучать, але зрозуміла логіка. Сьогодні розпочав роботу, власне, Конгрес після великодньої перерви, тому вони були більш як вчасні, так, перед відкриттям Конгресу підняти це питання, де ми знаємо, фактично застряг законопроект про надання допомоги Україні. І таким чином пробують посунути це питання. Ми впродовж минулих навіть тижнів бачили кілька різних спроб з боку українського уряду, так і від Міноборони бачили, від МЗС бачили спроби, власне, тиснути і сунути це питання. Тому в тому сенсі, так, до певної міри вони звучать алярмістськи. З іншого боку, яким чином вони впливають на виборця, ми поки що не бачимо цього результату прямого, тому що маркерним є до певної міри все-таки виборча конфігурація в Сполучених Штатах. Ми бачимо те, що один з шляхів, власне, обійти Джонсона, так, спікера, і поставити цей законопроект на голосування, задля чого потрібно, щоб назбиралася певна кількість депутатів нижньої палати і своїми підписами засвідчили цей процес. Все-таки бачимо, що він також загальмувався. Так, треба 218 підписів, зібрано було 191 підпис, а це є безпосередній вплив виборців, так, на своїх депутатів. Таким чином ми бачимо, що ситуація до певної міри, я б не хотів казати слово патова, так, але вона така максимально невизначена з різних боків, і очевидно вона є наслідком цих розкладів виборчих, так, і виборчих перегонів, які зараз існують. Кожна зі сторін пробує діяти так, щоб там, умовно кажучи, її десь не кинули, жаргонно висловлюючись, так, і з іншого боку намагається якось максимально виграти з того. Тому будемо бачити, як буде розгортатися події. Демократи вже заявляли, що по суті, якщо Джонсон поставить законопроект, який вже Сенат пройшов, так, якщо Нижня палата проголосує, то фактично тільки президентові прийдеться підписати його. І тоді все би мало відновитися, так. Але чи з цим впорається Джонсон, є велике питання. І тому, на мій погляд, штовхання цього питання, знову його ставлення на порядок денний, а інтерв'ю CNN безпосередньо одним з тих кроків є доволі правильним кроком.